Приветствую вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Очередной агрогороскоп, и он посвящен делам цветоводов в феврале 2023 года. Время киевское. Начало месяца в Близнецах, а Близнецы покровительствуют цветам. Поэтому можно утром еще до часов 10-11 провести посевы семян цветов. Но напоминаю, это время дыхания, поэтому заранее нужно увлажнить почву. Далее Луна без курса, смотрите, она с 13 часов 58 минут и до момента перехода в другой знак. Далее уже энергии у нас будут знака Рак, но они еще не будут работать полную мощность вечером. Поэтому мы уже планируем работы 2 и 3. 3 желательно до 19 часов. Что мы можем делать при растущей Луне в знаке Рак? А мы можем сеять семена цветов на рассаду. Можно выносить уже хризантемы на пробуждение. Можно те цветы, семена цветов, которые были посеяны еще в декабре, в январе, вот уже готовы к пикировке. Пикировку проводим, пересадку, перевалку, кто-то посадку в теплых странах. Вот рассады цветочных растений, это все можно делать 2 и 3. Ну, а с 20 часов 28 минут начинается сожженный путь полнолуния. Поэтому до 19 часов желательно все эти работы сделать, а затем наступает перерыв. Перерыв, сожженный путь полнолуния. Полнолуние 5 февраля. И поэтому, вот видите, красная рамочка. В этот период ничего не делаем. Не сеем, не высаживаем. Единственное, что здесь есть периоды, когда можно делать поливы, подкормки, но у нас будет отдельный, тоже по вашим просьбам, агрогороскоп для поливов и для подкормок. Поэтому этот вопрос упускаем, идем дальше. 8 переход уже будет в продуктивное время, это будет знак Дева. И этот 7 вечером заканчивается сложный путь с сожженного пути полнолуния. И 8 уже можно начинать заниматься делами с цветами. Это и нарезка, и укоренение черенков цветочных растений, комнатных растений в теплых странах. Это и открытый грунт. Ну и не забываем выносить хризантемы на пробуждение. Кстати, можно и посадку луковичных цветов провести, или же посев семян цветочных растений вот 8. 9 уже будет переход Луны из знака Близнецы, прошу прощения, знака Девы в знак Весы 9. И вот после 11 часов желательно в Весах 9. Также 10. Ну, 11 тоже можно, но я, видите, выделяю 11 вот зеленые операции, когда можно начинать. Что можно делать в этот период в Весах? Можно сеять семена цветов, Весы тоже покровительствуют цветам, но помните, заранее увлажненный грунт должен быть. Пожалуйста, проверяйте луковицы цветочных растений, если необходимо, проводите лечение. Ну и хризантемы на пробуждение. Обязательная эта операция в разных странах. Очень важно уже выносить для того, чтобы нарастали череночки. Вечером 11 переход Луны в знак Скорпион. Это у нас завершается 3 фаза. Что мы можем делать в этот период? Ну, вечером еще энергии не будут работать в Скорпионе так, как надо. И смотрите, 13 переход Луны из 3 в 4 фазу. У нас остается 12 февраля, когда можно заняться в Скорпионе пикировкой, пересадкой, перевалкой, посадкой рассады цветов. Ну и выносите хризантемы для пробуждения. Тоже очень хорошее время. Далее время Стрельца начинается 14 после 3 часов 32 минут. Но мы не будем так рано просыпаться для того, чтобы провести зеленые операции или обрезку цветочных растений. Именно обрезку можно уже проводить. Лучше уже в световой день вот эти дела можно проводить. Агроприем зеленых операций или же вот сухие уже цветочные растения, их тоже обрезаете. Зеленые операции и хризантемы на пробуждение. Вот это в Стрельце 14, 15, а вот 16, смотрите, уже переход в знак Козерог. Но это уже 4 фаза. И дело идет к тому, что будет рождаться. Умирает Луна, и скоро будет рождаться новая Луна. Что можно делать в Козероге после 8 часов утра 16?
Можно проводить пикировку, перевалку, пересадку с рассадой цветов, пожалуйста, все агроприемы. Можно нарезать и укоренять черенки цветочных растений. Как раз в Козероге медленно будет, но будет развиваться хорошо корневая система. Далее можно в это время и делать вот эти черенки из декоративных растений. И очень важно обрезать, проводить зеленые операции для цветочных растений. Это у нас 16-го. И далее будет эта работа с 17-го продолжаться. И зеленые операции и обрезку, кстати, будут еще хорошие дни 18-19. Вот это дни уже когда завершится обрезка цветочных растений в Водолее. Затем у нас новолуние, время Гекаты, но это уже период нахождения Луны в знаке стихии воды, поэтому в этот период уже ничего не обрезаем. Ни зеленые операции, ни сухие части. Это уже опасно для растений. И это у нас будет уже 20-го, 21-го еще время Гекаты. И время Гекаты закончится у нас 22 февраля в 9 часов утра и 6 минут. Что можно, это уже будет время Овна. В Овен Луна зайдет в 7 часов 15 минут утра. Что можно будет делать 22 и 23? А можно проверять луковичные цветы и лечить их. В этом знаке очень хорошо получается. Убирайте уже цветники. И не забывайте, если где-то уже, это и север, можно уже выносить хризантемы из подвалов, из хранилищ, для того, чтобы они пробудились. И вот уже растущая луна, прекрасный период 24-го, после 11 часов в знаке Телец. Можно сеять семена цветов на рассаду. Снова же в каждом регионе, в каждой стране свои цветы, поэтому выбирайте то, что вам подходит. Можно высаживать луковичные цветы, можно высаживать саженцы декоративных цветочных растений, можно нарезать черенки, укоренять черенки. И не забывайте о рассаде. Пусть она не перерастает, пикируйте, пересаживайте, переваливайте рассаду цветочных растений. И вот это, смотрите, после 11 часов 24-го, затем у нас это можно делать 25-го и 26-го, желательно завершить эти работы до 14 часов. Потому что уже потом пойдет подготовка Луны к спячке. Луна без курса у нас с 16 часов 42 минут до 17:48 минут. И затем переход в знак Близнецы. 27-го в Близнецах будет переход Луны из первой во вторую фазу. И 28-го это знак Близнецов. И очень хорошо проверять луковицы цветов и лечить их. Ну и хризантемы на пробуждение готовим. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск, посвященный делам цветоводов в феврале 2023 года. Выпуск подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Пусть в ваших домах будет всегда красиво, пусть будет мир, тепло и уют. Встретимся обязательно в следующем видео. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Сьогодні агрогороскоп присвячений справам квітникарів, які будуть працювати в лютому місяці з різними рослинами в різних країнах. Ми склали такий агрогороскоп на лютий місяць по київському часу. І ось які справи чекають квітникарів в цей час. В лютому 2023 року. Починається лютий в знаці Близнюки. Зранку ще можна до 10-11 години саме пізніше посіяти насіння квітів. Але пам'ятайте, ґрунт повинен бути добре зволожений за добу-дві до посіву. Поливати в цей час не можна. Далі у нас місяць без курсу з 13 годин 58 хвилини до переходу в знак Рак до 22 годин 11 хвилин. Що в цей день? Оце зранку тільки можемо посіяти насіння квітів. А далі до кінця доби, будь ласка, ніяких робіт не робимо. Зате 2, 3 до 19 години бажано, що можна робити? Це у нас зростаючий місяць перед повньою.
Це час дуже великих енергій і знак рак. Можна сіяти насіння квітів, можна на розсаду насіння квітів висівати, працювати з розсадою, пікірування проводити, перевалку, пересадку розсади. І в цей час вже можна виносити хризантеми на пробудження. Дуже важлива робота з хризантемами, хто хоче мати вже до осені гарні корчі цих гарних квітів. Ось такі роботи можна провести в цьому знаці. Ще можна поливати, але про поливи та підживлення у нас буде окремий агрогороскоп, знову ж таки, за бажанням наших підписників, щоб це було окремо. І вже в найближчі дні такий агрогороскоп буде. А ми йдемо далі. А далі у нас спалений шлях місяця. І це час, коли нічого не сіємо і не садимо. Це буде 4, 5, 6 та 7 буде лютого аж до 20 години 28 хвилин, коли завершиться стресова енергія спаленого шляху місяця. Але вже ввечері це пізно, нічого не робимо, а лише 8-го в Діві ми можемо нарізати живці для укорінення квіткових рослин, можемо проводити посадку, посіви, посадку квітів, тому що Діва дуже любить квіти. І не забуваємо, якщо не винесли хризантеми, на пробудження їх. І саме в цей час можна буде їх полити. От 8 числа або ввечері 7-го. Діва в нас буде ще працювати зранку 9-го, але це невеликий проміжок часу, тому що місяць без курсу з 8 години 40 хвилин до моменту переходу в знак Терези. І тому, будь ласка, в ранковий час вже нічого не плануйте, навіть поливати не можна. Але в знаках Терези що можна робити? 9-го після 11 години ранку, 10-го. 11-го виділяю трошечки окремо, це вже можна проводити зелені операції. Але 9-го, 10-го ще не робіть ніяких обрізок, зате можна посіяти в вологий ґрунт, посіяти насіння квітів. Можна перевірити цибулини квітів, які у нас на зберіганні. Якщо треба, лікуємо. Ну і хризантеми для пробудження виносимо. 11-го проводимо зелені операції, обрізку різну на тих рослинах, які в нас в будинках, в теплих країнах, які в відкритому ґрунті. І ось завершаємо ці роботи, будь ласка, до 14 години зелені операції, тому що 14-15 година далі буде вже підтягуватися енергія місяця без курсу. З 18 години 41 хвилини і до моменту переходу в знак Скорпіон. Це вечірній час, в Скорпіоні ми нічого не робимо. І, до речі, 13-го теж нічого не робимо, тому що це час переходу місяця з 3-ї в 4-ту фази. У нас залишається один день продуктивний в Скорпіоні 12-го. Що можна робити? Можна займатися розсадою, пікірування, пересадка, перевалка, посадка розсади квітів. І не забувайте про хризантеми. Тут же можна винести на пробудження і зробити невеликий полив. Далі буде час стрільця 14 та 15. І, до речі, будьте уважні, не прямо з початку доби, різні регіони є. Але коли почне сонце сходити, от тоді якраз почнеться гарний час для роботи в стрільці. Це буде у нас 14-го світовий день, стрілець 15-го, 16-го ми вже не встигаємо нічого робити, там вже місяць без курсу і перехід в знак Козиріг, що можна 14-го та 15-го. Зелені операції, обрізку квіткових рослин, хризантеми на пробудження. Але не поливаємо тут. Далі 16-го зранку буде місяць в знаці стрілець і до 7 години 1 хвилини. А потім о 7 годині 2 хвилин, от після 2 хвилин вже буде працювати енергія знаку Козиріг, але це вже, дивіться, у нас 4-та фаза. Що ми можемо? А ми можемо працювати з розсадою, пікірування, перевалку розсади, пересадку робити. І можна живці укорінення також робити, тому що в цей час можна проводити і обрізку, і нарізку живців.
Укорінення буде трошечки довше, ніж на зростаючому місяці, але воно буде таким достойним для того, щоб була гарна коренева система. В цей час можна займатися далі обрізкою рослин і зелені операції. Причому це 16-го робимо. Також будемо 17-го це проводити. Ці всі види робіт ми виконуємо 17-го до кінця доби. Далі починається час гекати. 18-19 хочу зробити такий акцент. Це водолій, і можна в дні гекати проводити обрізку та зелені операції квіткових рослин. Обрізка – це декоративні різні рослини, ну а зелені операції на тих рослинах, які зелені, чи в будинку, чи в теплих країнах. А далі вже ці роботи не можна проводити, хоча новомісяче, і якби був гарний знак, то ми могли б цю роботу продовжити. Але в знаці риби не можна обрізати вже, і завершується період обрізки і зелених операцій. 20-21 це ще час гекати, і час гекати закінчиться 22-го в знаці Овен уже. Після 9 години вже почнеться гарний період для різних робіт. Але в Овні багато так і не поробиш з квітами. Тому 22-го після 9 години, 23-го можна займатися перевіркою цибулин квітів та лікуванням їх, якщо є для цього такі цибулини. Можна прибирати квітники та хризантеми на пробудження виносимо. І дуже гарний період нас чекає вже з 24-го. В 10:30 місяць зайде в знак Телець. Це зростаючий місяць, гарний час. І в цей час, уже після 11 години, краще всього, можна сіяти насіння квітів на розсаду. Можна висаджувати цибулини квітів, можна пікірувати перевалку розсади, пересадку розсади і посадку розсади. Можна нарізати живці і їх же зразу ставити на укорінення. А також можна висадку різних квіткових рослин проводити. І це можна 24-го, 25-го робити, ці види робіт. 26-го, будь ласка, будьте уважні. Да, це знак Телець і дуже гарний час, але в 16:42 буде місяць без курсу. Але це не такий час, точно отак, цей кордон, і вже можна буде перестати працювати. За годину, за дві краще перестаньте працювати з цими роботами, які нам дає покровительство, яким дає покровительство саме Телець. Будь ласка, завершіть посадки, посіви і укорінення живців бажано до 13 години, до 14-ї. Далі вже енергії будуть місяця без курсу та енергії ввечері вже близнюків. А 27-го буде перехід місяця з першого в другу фазу, теж нічого не робимо. І завершається місяць 28-го. В близнюках що можна робити? Можна перевірку цибулин квітів провести. Що ж, наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Хай вам щастить у всіх ваших справах, хай в ваших будинках вас радують квіти, і біля будинку завжди буде гарно, тепла та затишку в ваших оселях. І ми обов'язково зустрінемося в наступному відео на нашому каналі. До нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові!